Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 7 серпня орієнтовно склали. Особового складу – близько 42 200 осіб ліквідовано. Танків – 1805 одиниць. Бойових броньованих машин – 4055. Артилерійських систем – 958. РСЗВ – 260. Засоби ППО – 132 одиниці. Літаків – 223. Гелікоптерів – 191 одиниця. Автомобільної техніки та автоцистерн – 2978 одиниць, кораблі, катери – 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 750, крилаті ракети – 182 одиниці, спеціальна техніка – 86. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку.